Безпечні мости у Кам'янському оновлюють черговий деформаційний шов на переправі через Дніпро. За останні кілька років на цьому мосту замінили 7 швів. Нині в місті кипить робота й на переправах у селищі Романковому, на вулицях Івана Франка та Молдавській. Ремонтні роботи бачила й наша Галина Ізмайлова. Майже 2000 автівок проїздять цим мостовим переходом у Кам'янському щодоби. А коли робили міст, проєктувальники розраховували, що ним їздитиме набагато менше транспорту, говорить виконроб Володимир Дзідзюра. Відтак шви тут потрібно міняти на більш надійні. Нині місяць працюватимуть над одним із них. Йде демонтаж старої частини мостових конструкцій. Після очистки йде виконання нового арміювання, установка термошва производства Майер Германия, идет установка опалубки, вывірка його бетонирования. Це мостовий перехід, найдовший мостовий перехід в Європі. Для міського бюджету дуже тяжко утримувати його в належному стані. Ми витрачаємо кожного року десятки мільйонів гривень. В зв'язку з цим обратились до державного підприємства «Укравтодор» з проханням взяти цю мостовий перехід у державну власність. Ми зможемо ці кошти, які ми кожного року витрачали на його утримання, направити на вирішення соціальних програм. У Кам'янському ремонтують і мостовий перехід по вулиці Івана Франка. Нині чистять, а далі укріплюватимуть опори та покриватимуть їх антикорозійною сумішю. З верхньої частини мостового переходу вже вибити всі ці ділянки, на яких є скрізні отвори. Тепер будуть виставляти опалубку, заливати бетоном, укріплювати арматурою, та й в подальшому буде відновлене асфальтове покриття. На переправі оновлюють його рожі. Він же ще був синім. По-моєму, краска замечательна. А це шляхопровід на вулиці Молдавській. Тут відновлюють зношені скоси. Невдовзі їх забетонують. А поки що чистять довкола від заростей бур'яну та чагарників. Робимо ремонт, покраску і ремонт металобалок, всяких деформованих розтворних тріщин. Все це буде ремонтуватися. Усі роботи на мостах у Кам'янському планують завершити до жовтня. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».